Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не знали. А ще знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на столові, Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі.